У Швейцарії затримали двох росіян. Їх підозрюють у плануванні хакерської атаки на лабораторію Всесвітнього антидопінгового агентства у Лозанні. За інформацією агенції СІТ, росіяни також могли планувати кібернапади на інші установи. Але які саме, не повідомили. Міністерство юстиції Швейцарії дозволило подальше розслідування справи. Раніше Федеральна розслідувальна служба країни попереджала про зростання шпигунської активності з боку Росії.